Ну, вже очевидно, давайте будемо з собою чесними. Відкрити дільниці на території автономії в тому навіть обсязі, а навіть меншому обсязі неможливо. Тому що як туди потрапити бюлетені, як сформувати комісії, як подбати про безпеку виборців, які захочуть проголосувати. Це ж так, як проконтролювати, чи не голосували там, як на скандально відомому псевдореферендумі, більше виборців, ніж проживає громадян в Севастополі. Тобто сьогодні це неможливо зробити на території Криму, яку, на жаль, окуповано і українська влада не контролює. Разом з тим, потрібно не забувати, що ті громадяни України, які проживають в Криму, вони мають таке саме виборче право, як і ми з вами, і держава Україна повинна забезпечити реалізацію цього права. Ну, сьогодні закон передбачає можливість тимчасового зміни місця голосування без зміни виборчої адреси. Тобто будь-який громадянин, який знає, що в день виборів він десь буде не за місцем своєї постійної виборчої адреси, може звернутися в той орган ведення реєстру, або вже коли будуть сформовані комісії, в комісію, і тимчасово на цей вибір змінити своє місце голосування, не міняючи виборчої адреси. Але це треба, скажімо, робити два рази. Один раз поїхати, щоб подати заяву і змінити, другий раз поїхати, щоб проголосувати. Це складно, але це вже можна сьогодні зробити без змін до закону. Ми хотіли б, щоб ще було додатково прийняті зміни до закону для створення спеціальних виборчих дільниць в прикордонних територіях, насамперед в Херсонській області. Як це, наприклад, є в Молдові, з Придністров'ям, Грузії, з Південною Осетією. Дуже такі неприємні порівняння, але, на жаль, ми сьогодні опинилися в дуже схожій ситуації. І громадяни України, які проживають в Криму, вони, хто має можливість, бажання, це теж буде складно, величезні відстані, блокпости, але зможуть приїхати на материкову частину і прийти на ці дільниці, де бажано, щоб були засоби електронного зв'язку, там не були роздруковані списки, а був доступ до електронного реєстру бази даних усіх виборців Криму, і під певним контролем, з певними запобіжниками, у них була можливість проголосувати, власне, не контролем їхнього голосування, а контролем того, щоб ця людина проголосувала кілька разів. Сьогодні це можливо зробити, але для цього, повторюсь, треба зміни в закон, треба невеличкі додаткові кошти, і робити це треба вже негайно. Сьогодні ми передали свої пропозиції на опрацювання Верховною Радою ЦВК, і відповідно все, що ми могли зробили, тепер слово за політиками. Але треба бути свідомим тому, що переважна більшість, навіть якщо такі умови будуть створені, громадян України в Криму, на жаль, на цих виборах не проголосує, але такими є сьогодні реалії, на жаль, в Україні.